Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе. Україна лише сама себе зможе змінити. Ключ до перетворення України у ній самій. Його високі ідеали зазнавали зіткнення з такою дуже складною реальністю. Постать, довкола якої десятиліттями точаться суперечки. Він міг обрати військову кар'єру, міг стати успішним юристом, політиком, але вирішив стати священником. До нього негативно, з величезною підозрою ставилося тодішнє українське суспільство. Він пройшов через війни та окупації, зміну кордонів та влад, не ставши своїм для жодного з режимів. Він сказав дуже цікаву фразу: «Я хочу бути вашим митрополитом, і я ним буду». Були дуже гострі напади в пресі. Використовувалася специфічна пропагандистська мова, щоб його дискредитувати. Духовний лідер, якого засуджували за політику та звинуватили у співпраці з нацистами. Привітав німецьку армію як армію-визволительку. Всі найгірші лайливі слова, які можна було допустити, все було вжито. Він не приймав терору, але в дивізії «Галичина» служили капелани його церкви. Він рятував євреїв, але в його пастві були й ті, хто їх убивав. Страшні часи були, де було нормально, що поляки ненавидять українців, українці ненавидять поляків, ті інші ненавидять євреїв. Він жив в цьому часі, в цьому дуже конкретному часі. Він мусив фактично щодня приймати рішення, реагувати на певні виклики, які були для нього актуальними. Одним з перших у світі він намагався докричатися про Голокост, але йому не повірили. Є щонайменше 26 листів, написаних до Ватикану під час Другої світової. Він прагнув української незалежності, але навіть власну державу не був готовий ставити вище своєї віри. Це розуміли і пробачали не всі. Мені було важливо зрозуміти, чому він став саме таким, чому він діяв саме так. Мене звуть Ліляна Гентуш. Я багато років досліджую життя і діяльність митрополита Андрея Шептицького. Опівдні 17 січня 1901 року на Львівський вокзал прибув потяг зі Станіславова. Старі газети зберегли статті, як на людному пероні місцева знать та представники духовенства зустрічали особливого гостя. О 12:30 відізвалися з церковних башт дзвони, несли удалину радісну мить, що до столиці галицьких митрополитів прибув новий князь церкви. З потягу вийшов митрополит Андрей, граф Шептицький. У момент, коли митрополит вийшов із вагону, хор семінаристів заспівав «Слава вовишніх Богу». З вокзалу усі рушають до брами Святого Юра. На площі та в соборі від ранку юрмляться люди. Новий владика благословляє зібраний народ. Він не є чужою людиною для Свято-Юрського престолу. Історія роду Шептицьких сягає часів Галицько-Волинського королівства. На вході до храму скульптури на честь Атанасія і Лева Шептицьких, митрополитів, які звершили будівництво головної греко-католицької святині Львова, господарем якої тепер став митрополит Андрей.
Утім, врочиста зустріч не означала прихильного ставлення. Новий владика – багатий австрійський граф. Його славетний рід спольщений. Аристократична родина займає високе місце у політичному та суспільному житті під австрійської Галичини. Неочікуване рішення стати греко-католицьким монахом та швидке сходження на престол 35-річного Шептицького багатьох насторожували. Ви собі не уявляєте, як до нього негативно, з величезною підозрою ставилося тодішнє українське суспільство. Вони здебільшого його трактували як якогось засланця, як ворожого агента, який покликаний знищити церкву чи златинізувати її. Було чимало таких натяків, що він походить із могутнього роду, його начебто і вітали, але десь між рядків відчувалася ця невизначеність щодо його позиції, щодо того, як він себе вестиме. Мало хто тоді знав, заради чого молодий аристократ на зорі можливостей відмовився від блискучих світських кар'єр. Мені було важливо зрозуміти, чому він став саме таким, чому він діяв саме так. Він міг стати ким завгодно. Він міг обрати військову кар'єру, міг стати успішним юристом, політиком, мистецтвознавцем, художником, але вирішив стати священником. Він вирішив, що є суспільна група, якої особливо треба допомагати. Це українці в Галичині. І тому він повернувся, так як він казав, до національної ідентичності. Коли молодий Андрей Шептицький очолив Галицьку митрополію на початку ХХ століття, він сказав дуже цікаве слово, дуже цікаву фразу. «Я хочу бути вашим митрополитом, і я ним буду». Ця фраза, можливо, є ключем до інтерпретації всієї його дуже такої важливої місії. Галичина початку ХХ століття – економічно відсталий регіон Австро-Угорської монархії, чи не найбідніший у тодішній Європі. Століттями українські землі перебувають під чужою владою. Спочатку Польщі, потім Австрії. Коли наш народ, як бездержавний, жив на рідній землі у чужих державних утвореннях, що саме церква була єдиною суспільною інституцією, яка у тих державних утвореннях представляла інтереси свого народу. Українська греко-католицька церква вважає себе спадкоємицею давньої Київської митрополії, яка завдяки унії 1596 року у Бересті відновила спільність із католицькою церквою. Після Берестейської унії її почали називати унійною, а за австрійського панування – греко-католицькою. Церква відіграла особливу роль саме у розвитку українського національного руху, у пробудженні цієї національної, модерної свідомості галицьких українців. Шептицький одразу бере на себе обов'язки ширші, ніж лише управління церквою, і стає найвпливовішим лобістом своїх вірян. Українці в Галичині не мали ані уряду, ні службовців, ні заможніх людей, ні людей впливових. Їхні єпископи були майже єдиними представниками нації і змушені інколи виконувати функції і здійснювати той вплив, який де-інде, звичайно, мають світські провідники нації. Митрополит докладає зусиль до надання всім українцям виборчого права в Австро-Угорській державі, стає співзасновником першого українського іпотечного банку у Львові, який надає селянам доступні позики на поліпшення господарства. Сучасні методи управління оптимізують та модернізують економіку церкви. Шептицький фактично очолив величезну соціальну інституцію з дуже багатьма ролями. Митрополичі палати навпроти Святого Юра – резиденція греко-католицьких владик. Тут у 1905 році розпочинає роботу перший у Львові художній музей на основі приватної колекції картин та ікон Шептицького.
Владика мав задум створити великий національний музей, який стане відображенням культурних наукових здобутків і стане центром наукового і культурного життя. У 1912-му Шептицький купує імпозантну віллу в центрі Львова і дарує місту як нове приміщення Національного художнього музею. Його відкривали під гімн «Ще не вмерла», а першу виставку присвятили Тарасові Шевченку. Подія сприймалася як національне українське свято. І це було надзвичайно актуально у добу, коли українська спільнота поки що не вийшла на шлях державної самостійності. Якою ж була Україна на початку митрополичого шляху Шептицького? Розділена збручем між, здавалося, непорушними Австрійською та Російською імперіями. Об'єднати українські Галичину, Буковину, Волинь, Поділля, Наддніпрянщину та інші регіони в єдиний край було сміливою візією. Та вже у своєму першому пастирському посланні Шептицький бачить спільне майбутнє для українських земель. Зі своїм народом та батьківщиною ти зв'язаний не тільки спільною вірою, що її вважаємо найбільшим добром і святим обрядом, яким дорожимо, але ще і спільною мовою та звичаями, тією землицею святою, на якій разом проживаємо, і цілою віковою минувщиною, і спільною українською кров'ю, і спільним добром, і спільною майбутністю. Як людина двох світів, Шептицький мимоволі опинявся в епіцентрі напружених українсько-польських стосунків початку ХХ століття. В латинську вербну неділю 1908 року український студент, син греко-католицького священника Мирослав Січинський, вбиває губернатора, польського графа Анджея Потоцького. Гучний атентат, покликаний привернути увагу до політичних проблем українців у Галичині. І ті масово вітають замах як вияв патріотизму. Для багатьох Січинський стає героєм, яким пишаються. Про його вчинок складають пісні. Всупереч загальній ейфорії, Шептицький різко засуджує розправу. Публічний злочин мусить бути публічно осуджений. Той, котрий його допустився, думав засліпленню своїм, що так послужить народній справі, на Бога. Так не єсть. Злочинами не служиться народові. Мусимо піднести якнайголосніший протест проти самої гадки, що можна святій справі народній служити закривавленими руками. Суспільство сприйняло таку позицію митрополита Шептицького як свого роду зрадництво. Більше того, його почали підозрювати в тому, що він стоїть на позиціях польського народу. Але причини були інші. Убивство Потоцького проявило глибинне несприйняття Шептицьким політики радикального спрямування. Це було вбивство. Вбивство як метод політичної діяльності. Це суперечило Божим заповідям. А він завжди був проти терору. Політичного чи будь-якого іншого терору. В парламентсько-конституційній австро-угорській монархії Шептицький бачив легальні можливості для культурного, економічного та політичного зростання українців. Вибух Першої світової він сприйняв як нагоду для відновлення державної соборності, підготувавши для австрійського уряду меморандум про об'єднання українських земель. Він вважав, що є ймовірність того, що Австро-Угорщина буде перемагати Росію у війні, і тоді на тих територіях буде можна створювати українську державність під протекторатом Австро-Угорської імперії. Відірвання цих територій можливо найповніше від Росії і надання їм характеру національної території, відповідно до її мешканців, незалежної від Росії і чужої домінування царя. Маючи цю ціль на увазі, потрібно буде використати всі традиції України, що їх
Росія придушила і впоїти їх так сильно у свідомість нації, щоб жодна політична комбінація не змогла знищити перемоги. У 1914-му цим сподіванням на українську державу не довелося справдитись. Галичину зайняли царські війська і почали заводити свої порядки. Забороняти українську мову, закривати школи та громадські інституції і посилювати впливи російського православ'я. 6 вересня 1914 року в Успенській церкві Львова відбулася врочиста літургія на честь встановлення царської влади. Тут перед високими російськими ієрархами та царськими офіцерами Шептицький виголосив доленосну промову. Ви називаєте себе православними. І у нас теж православна віра. Однак наше православ'я – церковне, а ваше – державне і, так би мовити, казьонне. Це означає, що ви робите опорою свого православ'я державну владу. Ми ж навпаки черпаємо духовну силу із нашою єдністю із Святою Католицькою Церквою. Можливо, ця фраза «казьонне православ'я» багатьох ображала, але вона була криком розпачі, щодо поневолення церкви, Київської церкви в умовах російського самодержав'я. Царський уряд вирішує заарештувати митрополита. Його вивозять спочатку до Києва, а потім вглиб Російської імперії. Попри міжнародний резонанс, численні звернення та прохання Римського апостольського престолу, російський цар Ніколай II тримав українського ієрарха в неволі. Шептицького бачили як ворога іще і до початку Першої світової війни. Весь час, починаючи фактично з самого його самої номінації митрополитом Львівським і Галицьким. Шептицького звільняють тільки після повалення самодержавства. У вересні 1917-го він повертається додому. Українське суспільство зустрічало його як національного героя, як людину, яка стала символом протидії і символом боротьби проти зовнішнього ворога, в даному випадку проти Росії. У місті були плакати і транспаранти такого змісту. Український народ вітає князя Української церкви і громадянина України. Україна охоплена виром революції та боротьби за незалежність. Доки Київ намагається встояти перед наступами червоних та білих росіян, на Львів та Галичину претендує відроджена Польща. У листопаді 18-го року розпочинається війна між українцями і поляками. І митрополит відкрито стає на сторону Західноукраїнської Народної Республіки. Українсько-польський конфлікт точився за утвердження своєї державності на території, де обидва народи жили поруч і яку кожен вважав своєю. З визнанням та підтримкою країн Антанти польська держава мала значно сильнішу позицію. Українці побачили в Галичині, що вони готові умовно до повного незалежного політичного існування, але вони програли. Їхні оці політичні інспірації були знищені. Так само були знищені стосунки Шептицького з польською владою та значною частиною суспільства, для якої його підтримка України означала зраду Польщі. Це почалося одразу, ще з 1918 року. Були дуже гострі напади в пресі. Використовувалася специфічна пропагандистська мова, щоб його дискредитувати. Називали, наприклад, гайдамацьким ватажком чи подібними висловами. І все це йшло з офіційного боку. Тим не менш, весь міжвоєнний період Шептицький продовжував відстоювати права українців у польській державі, засуджуючи погроми під час акцій пацифікації та захоплення або навіть навмисне нищення православних храмів під виглядом їх повернення Римо-католицькій церкві. В
той час, в 20-ті і 30-ті роки ХХ століття до 39-го року, митрополит головним чином виступає як адвокат свого народу. Він ніколи не говорив нічого такого, що можна було трактувати як заклик до непокори уряду чи до протиправних дій. Але Шептицький був дуже послідовним критиком польського уряду. Водночас митрополит бачить, на що перетворила життя українців більшовицька влада у підрадянській Україні. У липні 1933-го він гостро засуджує Голодомор, закликає до порятункової акції, а згодом звертається до вірних з пересторогою перед небезпекою комунізму. Від початку християнства не було на світі ніякої секти, ані релігії, ані політичної партії, яка б у такій мірі була ворожою до Божого об'явлення і для всякої релігії, та особливо релігії Ісуса Христа. Хто помагає і співпрацює з комуністами, зраджує свою батьківщину, віддаючи її в руки найзавзятіших і найнебезпечніших її ворогів. Ілюзії щодо Радянського Союзу, щодо комуністичної імперії, у Шептицького не було ніколи. Сам факт, що ця держава постала як брутально атеїстична, як держава, в якій переслідуються релігії, все, виключали будь-які можливості визнання з боку Шептицького цього ладу. У той самий час в Європі піднімає голову ще один людиноненависницький монстр. Ще із 20-х років Шептицький критично оцінював руйнівний характер ідеології націонал-соціалізму. Митрополит застерігав від потенційних загроз обох тоталітарних режимів – сталінського і гітлерівського. Та вже через кілька років йому та його церкві доведеться пізнати на собі геноцидальну сутність кожного з них. Для нього картинка була дуже зрозумілою і чіткою. Комунізм, радянський режим є абсолютним злом. Нацизм десь був далі, в Німеччині, в Західній Європі. Україна, українці найбільше зіштовхувалися саме з радянським режимом, із наслідками, і терпіли під цим режимом. І тому для нього ворог номер один був радянський режим і радянська ідеологія. Влітку 1939 року наближення війни ставало очевидним. 1 вересня Німеччина напала на Польщу, розв'язавши Другу світову війну. А вже 17-го, згідно з пактом Молотова-Ріббентропа, на боці Гітлера у війну вступив Сталін, окупувавши східні землі тодішньої Польщі під виглядом їхнього воз'єднання з СРСР. Для Шептицького 39-й рік, перша зустріч з радянською владою – це є зустріч з абсолютним злом. Прихід совітів не віщував нічого доброго. Опинитися під владою режиму, який ти роками відкрито і гостро критикував. Тим не менше, митрополит визнав реалії радянського панування та закликав своїх вірних до послуху новій владі. Обернулася картка історії. Настала нова епоха. Зустрічаємо її покірною молитвою. Програма нашої праці така. Будемо повинуватися владі, слухати законів, оскільки вони не противні Божому законові. Не будемо мішатися до політики і світських справ. У день, коли митрополит закликав до громадянського спокою, радянські війська саме входили у родинне помістя Шептицьких. У Прилбичах під Львовом на той час мешкав наймолодший з братів Шептицьких Леон з дружиною Ядвігою. Їх замикають в будинку, а наступного дня розстрілюють у власному саду. Вони майже більше ніж добу були під домашнім арештом. І, напевне, якщо б це було в акт спонтанної помсти, то він би відбувся одразу, так, в той же ж день. Ми не можемо виключати того, що вбивство Леона Шептицького і його дружини міг бути способом вчинити тиск, моральний тиск на митрополита Шептицького.
Землі Західної України нова окупаційна влада намагалася якнайшвидше радянізувати, зробити подібними до того, що вже продовж 2 десятиліть діялося на центральних і східних теренах. Не забороняючи саму церкву як таку, тому що формально радянське законодавство якби дозволяло на функціонування релігійних спільнот, радянська влада намагалася позбавити церкву всіх, так би мовити, її ресурсів і її присутності у публічному житті. Шептицькому на той час 74. Він розбудовував свою церкву майже 40 років, зробивши її однією з найсильніших інституцій Галичини. Українська греко-католицька церква мала близько 3,5 мільйонів парафіян, понад 2000 храмів та каплиць, більше сотні монастирів. Західна Україна стала частиною Радянського Союзу восени 1939 року. Було закрито всі церковні організації. Особливо дивним було і обурливим те, що було закрито сиротинці, які були під опікою церкви. На кожного священника наклали спеціальний особистий податок, який треба було платити як особі, що не працює. Він сягав таких сум, що гроші змушені були збирати віряни. Багато священників греко-католицької церкви жили за рахунок прихожан. За рахунок тих, хто надав їм прихисток і просто давав кусок хліба, щоб було чим прогодуватися. Для совітів було важливо підірвати авторитет церкви, її вплив серед місцевого населення. Те цькування над церквою, над національно свідомими людьми, воно мало такий вимір. Має бути богослужіння в церкві, відразу совєти організують якусь забаву, якісь фільми, щоб, зокрема, молодь відтягнути. Не зупинялися й перед прямими репресіями. Десятки тисяч галичан, українців, поляків радянська влада депортувала до Сибіру та Казахстану. Арештовували і священників. Деякі просто зникали безвісти. Я є священником греко-католицької церкви в Канаді, народився в Америці, а у родині батьків, які виїхали з Тернопільщини. Отже, якби совєти були, лишилися ще, я не знаю, кілька тижнів, кілька місяців, я був би, взагалі, якби родився десь на Сибірі. Число арештів зростає. Навіть по селах ніхто не може їх точно почислити. У всіх деталях виявляється ворожнеча і навіть ненависть супроти релігії, духовенства, а також неймовірна ворожість супроти людини взагалі. Всі себе взаємно ненавидять, кожен вважає другого своїм ворогом. Він бачив комунізм як цілісну систему. Тобто не тільки комуністичне вчення, але не тільки ідеологія, але й методи впливу, методи пропаганди, методи руйнування людських відносин і людської спільноти. Для нього це була система, яка була чимось таким, що заперечувала загальнолюдські цінності, що була антигуманною. Системою, яка дуже швидко і дуже насильно деградувала людину. Розуміючи загрози для себе та церкви, у грудні 1939 року Шептицький таємно висвятив на єпископа Йосифа Сліпого, аби той очолив митрополію, якщо він сам не зможе нею більше управляти. На це митрополит отримав спеціальний дозвіл папи Пія XII. Прізвище наступника не розголошували з міркувань обережності перед комуністичним режимом. Хоча Сліпий сам був за мить від розстрілу біля митрополичого собору наприкінці першої радянської окупації. Приїхали НКВДисти танками і вивели всіх мужчин та поставили під мур, під стінку. Між ними і мене та єпископа Будку, майже всіх священників. Робили ревізії і тоді подерли на мені рясу. Не знайшовши нічого підозрілого, військо відступило і виїхало із забудовань Святого Юра.
Останні дні панування радянської влади в Галичині в червні 1941 року стали найкривавішими. Відступаючи перед німецькими військами, НКВДисти закатували тисячі ув'язнених у тюрмах людей. Було прийнято рішення, що якщо немає можливості в'язнів евакуйовувати далі на схід, їх ліквідовувати як ворогів народу на місці в тюрмах. Йшло кілька груп солдатів НКВД. Одні закидували камери через кормушки гранатами, інші добивали тих, хто ще мав якісь ознаки життя. 2 роки радянської окупації з 1939 по 1941 рік видавалися найгіршим, що тільки могло статися з населенням краю. Коли 30 червня 1941-го до Львова входили німецькі війська, їх зустрічав урочистий бій дзвонів. Сумний та радісний водночас Львів оплакував тисячі жертв та радів звільненню від страшного режиму. На той момент ніхто не міг уявити, якою ціною буде заплачено за це оманливе звільнення. Можливо, митрополит Андрей Шептицький був виразником певних мрій, сподівань, можливо, навіть і ілюзій української громади в Галичині, яка після вигнання совєтів думала, що вже гіршого не буде. Що не може бути гірший режим, ніж цей режим сталінський, комуністичний, атеїстичний. А показалося, що може. Влітку 1941 року багато людей ще не усвідомлювали справжньої загрози нацистського режиму. Його найстрашніші злочини були попереду. Навіть євреї, які були жертвами нацистського режиму, які підлягали 100% повному винищенню, вони спочатку не знали, що буде відбуватися. І я єврей, український єврей, мої рідні розповідали мені, що були ті, які казали, та ні, ви згадайте німців у 18-му році, там, у 19-му, коли вони приходили, припинялися погроми, коли вони приходили, був хоч якийсь лад, хоч якийсь порядок, це цивілізована європейська нація, все це дурня, що про них розповідають. На війну Третього Райху проти Радянського Союзу сподівалися й ті, хто плекав надію на незалежність України. Українське суспільство вже повністю дозріло і прагнуло незалежності. В Україні вже народилися сили, в тому числі там політичні, яких основним завданням було це створити незалежну Україну. Уже у перший день приходу до Львова німецьких військ Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголосила акт відновлення української держави. В їхній концепції це називалось політика доконаних фактів. Тобто вони вірили, що от ми покажемо нацистам там і Гітлеру, що от ми є сила, тим, що ми прийшли, ми проголосили, і ви мусите з нами рахуватися. З бандерівською ОУН у Шептицького були непрості стосунки. Він послідовно критикував радикальні політичні методи. Історики дуже цікаво показують, що взаємні відносини, вони були складні. Очевидно, в них були спільні цілі. Це самостійна Україна, але все ж таки митрополит в загальному критично відноситься до цього. Але в обставинах 1941 року для оунівців було важливим схвалення глави церкви. Підтримка Шептицьким навіть української незалежності та українського суверенітету повністю визначалася його богословськими та моральними міркуваннями. Вранці 30 червня Ярослав Стецько з греко-католицьким священником Іваном Гриньохом навістили владику, щоб отримати його схвалення проголошенню незалежності. Шептицький підтримав ці події як рідкісну нагоду утвердити українську державність. Я думаю, що він на підставі розмови з Ярославом Стецьком і з отцем Гриньохом зрозумів для себе, чи радше утвердився в думці, що оцей акт проголошення незалежності України є актом консолідованим всіх різних політичних сил.
українців. Насправді це виявилося, що це є лише акт організації українських націоналістів бандерівського крила. Крім того, Шептицький вважав, що наміри українців підтримує німецька влада. Коли ввечері до нього прийшли представники Абверу Ганс Кох і Теодор Оберлендер, митрополит завів розмову про проголошення незалежності, що якраз почалося на Ринковій площі. І вони були здивовані, вони не знали нічого про це, вони вийшли від митрополита і пішли туди, вниз, і до просвіти, до будинку просвіти у Львові. Збори у будинку на Ринковій площі розпочались о 6-й вечора 30 червня. Ярослав Стецько виголосив урочистий текст. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Організація українських націоналістів взиває весь український народ не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена українська суверенна держава. Німецькі офіцери прийшли до будівлі майже наприкінці зібрання. Кох закрив збори, оскільки німецька влада не давала на них дозволу. Самому Гітлеру це не потрібно було, і Гітлер, як будь-яких інших слов'ян, вважав нижчими з расової точки зору, нижчими від німців, тому на створення якоїсь своєї держави слов'яни, зокрема українці, тут не могли ніяким чином розраховувати. Тим не менш, наступного дня виходить пастирський лист митрополита під назвою «До українського народу» з підтримкою уряду Стецька. Саме цей лист не раз наводили як нібито доказ співпраці Шептицького з нацистами за його вітання німецькій армії. У Центральному державному історичному архіві Львова зберігаються оригінал та машинописні чернетки цього документа. Вони свідчать про інше. Видно, як після слова «встановленій» Шептицький закреслював словосполучення «вождем німецького народу», вочевидь, не бажаючи публічно визнавати гітлерівський режим і розуміючи вагу кожного слова. З одного боку, вітаємо як визволительку. Добре. Другий пункт – віддаємо встановленій владі належний послух. Третє – визнаємо керівниками цієї території уряд Ярослава Стецька. Тобто, акценти розставлені феноменально добре. Дякуємо, ви нас визволили. Вам віддаємо належний послух. Але урядом нашим ми визнаємо уряд Ярослава Стецька. Політичні обставини і цього разу не склалися на користь українців. Німці відкинули будь-яку можливість національного уряду. Вже за кілька днів вони арештували організаторів проголошення акту Степана Бандеру та Ярослава Стецька. Не справдились і надії на воз'єднання з надніпрянською Україною. Галичину приєднали до Генерального губернаторства Німеччини з центром у Кракові. Воно показало, власне, справжнє лице Третього рейху, нацистів, що вони не є союзниками для оцих національних державотворчих аспірацій українського суспільства. Якщо й мав, митрополит швидко позбувався сподівань та ілюзій щодо нових окупантів. Німецька адміністрація до Шептицького теж ставилася з підозрою. Він надто розумний, щоб займати жорстку позицію і йти на відверту конфронтацію з німецькими органами влади. Однак практично не можна сумніватися в тому, що Шептицький намагатиметься все робити в інтересах вільної України таким чином, щоб у будь-якій ситуації залишилась хоча б мінімальна надія на реалізацію українських інтересів. Із перших днів нацистської окупації у Львові почалися погроми й арешти євреїв. Німецька пропаганда вправно використала викриття радянських звірств у тюрмі Налонського, аби звинуватити в цьому євреїв. Німці настроїли цих людей, які вперше побачили цю
масу загиблих, познаходили своїх рідних, близьких, поширювали чутки про те, що це зробили євреї з НКВД. У провокацію повірили. Натовпи українців і поляків, знущаючись, супроводжували групи євреїв до міських тюрем, заставляючи їх прибирати трупи розстріляних в'язнів. Худшие представители народа потом делали погромы вместе с нацистами, понимаете? Поэтому евреи оказались как самая незащищенная, незахищенная часть населения. Шептицький пробував протестувати проти убивств. Восени 1941-го він говорив про це на зустрічі з генерал-губернатором Галіції Карлом фон Ляшем. Це, звісно, не могло мати жодного впливу на діяння нацистів. До гетто на околиці міста вони переселили більше 100 тисяч львівських євреїв. Багатьох убили вже під час цього переселення. Ми маємо інший досвід після Другої світової війни. Ми розуміємо всі негативні, трагічні наслідки нацистського режиму, своєї перспективи, знаючи, що відбулося після того. Він жив в цьому часі, в цьому дуже конкретному часі, і він мусив фактично щодня приймати рішення, реагувати на певні виклики, які були для нього актуальними. Митрополит дізнавався, що частина його вірних стає співучасниками злочинів Голокосту, як охоронці гетто, наглядачі в таборах і навіть безпосередні виконавці убивств. Він, насправді, вже дуже мало має впливу на ту ситуацію. Тому що дискредитація радянської влади, він вже послабила його якісь інститути, інституції церковні. І це так само його трагедія, що він не може впливнути чи вчинити якийсь вплив на ті події, які відбуваються довкола нього, і ті сили, які розігрують, власне, нищать суспільство. Не менше занепокоєння викликало й українсько-польське збройне протистояння. Внутрішні міжособиці різних політичних угрупувань оберталися численними людськими жертвами. Страшні часи були, кінець 30-х, початок 40-х, часи торжества бездуховності, часи ненависті, часи ксенофобії, де було нормально, що поляки ненавидять українців, українці ненавидять поляків, ті інші ненавидять євреїв. Ця атмосфера ненависті, вона жахала митрополита Шептицького. В листопаді 1942 року виходить звернення, що стало чи не найвідомішим і найцитованішим пастирським словом митрополита. У розпал кривавих подій Шептицький буквально волає «Не убий». Дивним способом обманюють себе і людей ті, що політичне вбивство не вважають гріхом. Начеби політика звільняла чоловіка від обов'язку Божого закону та оправдувала злочин противній людській природі. Так не є. Людина, що проливає неповинну кров свого ворога, політичного противника, є таким самим чоловіком-вбивником, як людина, що це робить для грабунку, і так само заслуговує на кару Божу і на клятву церкви. Він дуже чітко пише, що забрати людське життя не має права жодна державна влада. Сформулювати такі думки і їх озвучити вимагало сміливості і навіть такої, як би зараз сказали, відваги. Є щонайменше 11 пастирських листів, в яких Шептицький засуджував масові вбивства цивільного населення. Я думаю, що в Європі немає іншого єпископа, чи то католицького, чи православного, який написав стільки листів проти вбивства з політичних, релігійних та етнічних мотивів. Я не знаю, що він міг більше робити. Справді, весь час в своїх пастирських посланнях дав всім знати, що не можна брати участі в Голокості. Унівська лавра – один із найдавніших монастирських комплексів в Україні.
Тут та в інших греко-католицьких монастирях з літа 1942 року Шептицький зумів розгорнути системні заходи з порятунку євреїв. Безпосереднім координатором акції став Клементій Шептицький, рідний брат митрополита, який так само став монахом та був чи не найближчою людиною до владики. І Шептицький був єдиний ієрарх, який почав так оперативно рятувати єврейське населення. Це документ на ім'я Романа Павла Митки, послушника греко-католицького монастиря. Його видали Курту Левіну, синові головного львівського рабина, вбитого в перші дні окупації. Інший рабин, Давид Кагане, залишив детальні спогади про Голокост, львівське гетто та свій порятунок. В сутінках я вирішив йти до митрополита просити захисту. Я зірвав жовту табірну нашивку, зняв брудний одяг і надягнув чиїсь штани та піджак, які приготував заздалегідь. Потім я переліз через паркан, вийшов з території фабрики та впевненим кроком рушив вулицями міста, начебто я не був євреєм і ніхто не міг мене впізнати. Я прямував до площі Юра. Хвіртка в брамі відчинилася, і чернець швидко втягнув мене всередину. Я був майже непритомний. Зачинивши хвіртку, він повів мене до палацу митрополита. Я був брудний і вошивий. Шептицький прийняв утікача і залишив у себе. Це був поважний 86-літній старець із довгою білою бородою, уже 10 років прикутий до свого крісла-каталки, з якого він не міг підвестися без сторонньої помочі. Але його добрі, глибоко посаджені очі, що дивилися на вас поверх окулярів, здавалося, обіцяли, що їхній господар зробить для вас усе можливе. Виготовляти фальшиві посвідки допомагав помічник митрополита отець Йоган Петерс. Маючи німецьке громадянство, він почувався вільніше, міг навіть перетинати кордон, тож виконував багато особливих доручень. Дехто з переховуваних працював у митрополичій друкарні. У серпні 1942-го 15 дорослих і дітей знайшли прихисток безпосередньо у приміщеннях собору Святого Юра. Бібліотека митрополита налічувала понад 1000 томів. В одному з її закутків для мене була влаштована схованка, де я міг перебувати деякий час. Це місце з усіх боків оточене полицями з книгами. І людина, яка увійде до бібліотеки, не зможе помітити, що хтось ховається серед них. Замість ліжка мені дали шезлонг, на якому я міг спати або просто відпочивати вдень. Усім порятованим єврейським дітям виписували фальшиві метрики про хрещення. Вони повинні були вивчити українську мову та молитви. Після війни усіх дітей повернули родинам чи єврейським організаціям. Загалом відомо про близько 150 євреїв, яких врятували греко-католицькі монахи та священники. Але ж справа не в цифрах. Справа в тому, що кожна людина, яка під час Другої світової війни рятувала хоча б одного єврея, вона наражала на смертельну небезпеку себе, всіх своїх рідних, включно з дітьми. Злочини нацистського режиму були жахливими. Україні довелося стати однією з головних арен масового винищення людей. На її території загинуло близько 1,5 мільйона євреїв. На початку німецької окупації в Галичині проживало понад 500 000 євреїв. У самому Львові – близько 100 000. Євреєм був кожен третій мешканець довоєнного міста. Пережили окупацію одиниці.
Сьогодні дослідники мають доступ до історичних джерел, що дозволяють глибше розуміти позицію Шептицького в часи німецької окупації. Зовсім недавно науковці отримали доступ до документів Ватиканських архівів часів Другої світової війни. Я і ще деякі мої колеги мали можливість ознайомитись з цими документами. Митрополит Шептицький мав можливість досить обмежено листуватися з апостольським престолом, тому що гестапо слідкувало за його кореспонденцією. Шептицький не міг надсилати листи поштою, бо німці відкривали їх, знищували, або, якщо в них була приватна інформація, могли заарештувати його, якби знайшли такий лист. Тому він змушений був послуговуватись особистими таємними кур'єрами. Деяких із цих кур'єрів схопили і ув'язнили. Відомо про щонайменше 26 листів, написаних до Ватикану під час Другої світової війни. Митрополит писав своєму єпископу-помічникові Іванові Бучку, який перебував тоді в Римі. Відповідальному за справи східних церков кардиналові Ежену Тісерану та самому папі Пієві XII. Це лист французькою мовою, відправлений у серпні 42-го. В українських архівах збереглися чернетки з подібним текстом, датовані ще березнем, але очевидно, що відправити лист раніше не було можливості. Не писав до вашої святості, відколи живемо під німецьким режимом, коли ж до того часу я не мав достатньої певності, що мій лист не попаде в руки тих, які не повинні його читати. Звільнені німецькою армією з-під більшовицького гніту, ми відчули певне полегшення, яке все ж тривало не більше як місяць чи два. Потрохи уряд встановив, направду, неймовірний режим терору і корупції, який кожного дня стає все важчим і невиносним. Нині в усьому краї згодні, що німецький режим порівняно з більшовицьким є, мабуть, на ступінь гірший, майже диявольський. Шептицький розповідає, що у краї не минає дня без убивств, грабунків і насильства. Це просто так, мов банда розбійників або зграя шалених вовків кинулася на цей нещасний нарід. Число замордованих євреїв у нашому малому краї з певністю вже перейшло 200 тисяч. У Києві протягом кількох днів вимордовано до 130 тисяч мужчин, жінок і дітей. У цьому листі владика Андрей називає євреїв першою жертвою нацистів. Він думав, що українці будуть наступною жертвою. Він розумів, що цей расовий підхід, який одну расу вважає негідною, нижчою і дозволяє знищувати, він буде мати продовження. Буде шукати нову жертву. Душогубці, призвичайні до винищення євреїв, тисяч невинних людей, призвичайні до виду крові і є спраглими крові. Передбачуємо, що ціла країна буде затоплена в потоках невинної крові. Це дуже цінний документ. Він має величезне значення. Багато істориків сходяться в тому, що це одне з перших, якщо не перше повідомлення, яке отримав Ватикан, папа та інші посадовці про те, що саме відбувалося під владою нацистів в Україні, та й загалом щодо єврейського народу. Своїм листом Шептицький намагався донести правду про страшний геноцид. Він не міг знати, що у Ватикані його слова поставлять під сумнів. Лише у 2020-му було відкрито доступ до документів, які засвідчили ставлення Римського престолу до повідомлень українського митрополита. В цей час у Ватикан приїжджає посланець від президента Сполучених Штатів Рузвельта, який також цікавиться тим самим питанням. Нацистська Німеччина всіляко намагалася приховувати винищення єврейського народу. Її офіційні представники поширювали дезінформацію про інтернування євреїв в спеціальних таборах примусової праці. Тож американський посол Майрон Тейлор звертається до Ватикану із запитом, чи є підтвердження масовим вбивствам євреїв. На той момент папські посадовці вже мають детальний лист греко-католицького митрополита.
але вирішують не оприлюднювати його. Доволі легко перебільшити навіть у справі євреїв. На мою скромну думку, недостатньо ґрунтуватись на інформації, поданій руським католицьким митрополитом архієпископом Львівським. Коли йдеться про щирість, східні ієрархи далекі від досконалості. Це текст внутрішньої резолюції одного з ватиканських службовців Анджело дель Аква від 3 жовтня 1942 року. Анджело дель Аква був чиновником середньої ланки у відомстві, яке можна умовно назвати зовнішньополітичним департаментом церкви. Дель Аква рекомендував Ватикану зберігати обережну позицію, щоб не бути втягнутим у можливу американську політичну маніпуляцію, яка у разі оприлюднення могла б зашкодити апостольському престолу та спровокувати німецькі репресії проти євреїв, що перебували під контролем нацистів. Достовірність описаних Шептицьким фактів підтвердив час. Вже у 1945 році лист українського ієрарха Ватикан серед інших документів надавав як доказ нацистських злодіянь для трибуналу у Нюрнберзі. Гострі оцінки митрополита, висловлені в листах до папи, не були відомі німецькій владі. Назовні Шептицький увесь час лишався лояльним до режиму. В характеристиці зразка 1944 року значилось: заклику до опору проти Німеччини архієпископ ніколи не видавав. Назовні він мусив завжди керуватися цим принципом «я говорю так, щоб не зашкодити своїй пастві». Тобто він не міг називати фактично речі своїми іменами. Це було дуже складно. Тобто те послання, які він віддавав під час Другої світової війни, в них ми віднаходимо те, що він хоче сказати між рядками. Він ніколи не критикував прямо німецький режим як такий, але він критикував певні аспекти суспільного життя, і люди, очевидно, розуміли, про кого йдеться і про що йдеться. Вже навіть після того, як злочинний характер нацистського режиму став очевидним, Шептицький прихильно поставився до формування дивізії Waffen СС Галичина. Якщо говорити про дивізію Галичина, я думаю, що це українських тогочасних політичних кіл, зокрема, які представляли течія ОУН Бандери, була велика помилка. Хоча йшла мова про те, що це в дивізії Галичина, не маючи власної держави і власної армії, є шанс підготувати якесь ядро. Створення дивізії з галицьких українців було ідеєю губернатора Галичини Отто Вехтера. Після поразки під Сталінградом нацисти почали створювати військові підрозділи з іноземців. Одним з таких стала Галичина. Дивізію почали формувати навесні 1943 року. Німецька пропаганда агітувала, що українці долучаються до боротьби з большевицькими ордами. Кампанія набору добровольців супроводжувалась богослужіннями. Багато священників агітували за вступ до її лав у проповідях. На основі цього створився такий образ, що церква не тільки підтримує, але фактично сама заангажована в цей процес створення дивізії. Насправді було так, що церква не була проти, митрополит Шептицький не суперечив тому, щоб створювалася дивізія. Публічно від Шептицького не було жодного послання чи іншого документа на підтримку дивізії. До митрополита приходив губернатор Отто фон Вехтер і чинив на нього тиск. Вимагав, щоб митрополит дав якесь звернення, усне, письмове, про те, що він підтримує дивізію і заохочує молодь вступати в цю дивізію. Митрополит категорично відмовив це вчинити. Що таке зробив Шептицький? Він дозволив священникам-добровольцям служити там капеланами. Духівниками СС Галичина стали 12 душпастерів Української греко-католицької церкви.
Тому що він вважав, що ці люди, які стали військовими в дивізії, вони потребують духовної опіки. Вони потребують духовної опіки через те, що вони будуть наражені на смерть, що не можуть загинути в будь-яку хвилину, але й також через те, що вони будуть попадати під вплив нацистської ідеології, яку він вважав ідеологією нехристиянською, поганською. Ставлення Шептицького до дивізії задокументував французький історик та журналіст, а заодно агент гестапо Рене Мартель після особистої розмови з українським ієрархом. Владика Шептицький розповів, що створення українського війська, на його думку, конче потрібне. Коли німецьке військо і далі зазнаватиме поразок, додав він, і настане час анархії та хаосу, буде дуже добре, якщо ми матимемо національне військо, яке підтримуватиме порядок і запобігатиме свавіллю, аж доки не вступлять регулярні совєтські частини. Це єдине свідчення, єдине висловлення, де ми маємо дотепер принаймні знайдене, де митрополит говорить про те, як він бачить дивізію Галичина. Галицьку дивізію було розбито у битві під Бродами влітку 1944 року. До Львова повернулася радянська влада. І цього разу надовго. Для мешканців краю 3 роки жорстокого нацистського панування знову завершилися заміною однієї окупації на іншу. Іноді десь в пресі писали про те, що коли українців питали, коли їм добре жилося, то вони відповідали, що добре жилося тоді, коли нацисти пішли, а радянська влада ще не прийшла. Митрополит Андрей Шептицький і загалом українці не вибирали жодного добра і зла. Так? Тобто вибір полягав якраз у тому, що вони опинилися між 2 видами зла. Між нацизмом і між сталінізмом. Андрей Шептицький помер у Львові 1 листопада 1944-го. Він очолював свою церкву 44 роки, провівши її через 2 світові війни, зміну режимів і влад та ставши беззаперечним моральним авторитетом українців. Попрощатися з владикою приходили тисячі містян. Це була, напевно, найбільша масова нерадянська маніфестація за радянського панування. Цей похід молитовний і поховання самого митрополита Андрея, вони вилилися в таку маніфестацію нерадянськості місцевого населення, його довіри до своєї церкви, але також і тривожних очікувань, які були очевидно пов'язані із встановленням радянського панування. Сталінський режим провів кампанію ліквідації Української греко-католицької церкви, яку в СРСР розглядали як ворожу інституцію. Влада організувала псевдособор, де на позір було оголошено про приєднання українських греко-католиків до вже радянського казенного православ'я. Задум був такий, щоб зробити православну церкву інструментом політичного впливу і політичного розповсюдження комуністичної, радянської, російської влади. Незгодних єпископів разом з новим митрополитом Йосифом Сліпим арештували та ув'язнили в таборах ГУЛАГу. Такі церкви, як Українська греко-католицька церква, були абсолютно непридатні до того, щоб ставати, знаєте, частиною інструмента радянської влади. І тому, саме тому, Українська греко-католицька церква в першу чергу тому була зліквідована. Для знищення авторитету Шептицького пропаганда таврувала його зрадником, ворогом радянського народу та посібником нацистів. Щодо митрополита, то це було така, знаєте, свого роду, як
головна версія трактування його особи і пам'яті про нього, як про людину, яка колаборувала з нацизмом. В радянський час колаборант, тобто людина, яка співпрацювала з нацизмом, це був такий, як би сказати, найбільший злочинець. Так? Злочинець історичний, злочинець військовий. Весь архів з документами митрополита було конфісковано і закрито. Замість фактів поширювали пропагандистські кліше. Всі найгірші лайливі слова, які можна було допустити у публічних текстах, все було вжито. Політик, який пхався в політику, а насправді робив себе вигляд церковного діяча і так далі. В той час ім'я Шептицького звучало як лайка. Підхід до цього прізвища, він був дуже негативний. Коли я ще був там в 80-х, 90-х роках, то ще можна було це дійсно від часу до часу зустрічати. Вийшовши переможцем із Другої світової, Радянський Союз написав свою чорно-білу версію історії, тавруючи тих, хто в неї не вписувався, ворогами та колаборантами. Колаборантство – це дуже складне поняття. Цей термін завжди вживався в дуже негативному розумінні. Колаборант – це людина, яка не тільки співпрацювала з кимось, з нацистським режимом чи з іншою диктатурою, але також людина, яка поділяла погляди. Шептицький заперечував саму суть расової теорії. У розпал війни, коли нацизм втілював свої хворі ідеї расового поділу, митрополит доносив думки єдності людства, пояснюючи, на кого поширюється людське милосердя. На всіх ближніх взагалі, себто і на чужих, невірних, безбожників та ворогів. Кожен ближній є братом, є членом тої людської родини, яка розрослася з родини першого чоловіка. Владика Андрей не поділяв і протягом життя не підтримував жодної з ідеологій, які суперечили його християнським переконанням. Водночас його мнима співпраця з нацистським режимом і досі стоїть на заваді визнання його праведником. Передусім, оце звернення, це послання, де Шептицький привітав німецьку армію як армію-визволительку, для євреїв, які не намагаються вникнути в суть, в обставини, для них це все, це однозначно. Ага, ти привітав як визволительку, все, ти ворог. Звання праведника народів світу присвоює ізраїльська комісія Яд Вашем представникам різних народів, які у роки Другої світової війни рятували життя євреїв. Про цей статус для Шептицького клопотав Давид Кагане, той самий рабин, що рятувався в бібліотеці святого Юра. Справу розглядали кілька років і у 1981-му винесли відмову. Они багато материалов взяли как раз з радянських архівів. Радянська пропаганда багато боролась проти митрополита. І є в архівах радянських, там проти нього було сфабриковано многі діла. Був ідеологічний образ, який був намальований радянською історіографією, радянською пропагандою після Другої світової війни. З другого боку, не було, можливо, людини, яка могла би критично переосмислити цей період, поставивши митрополита в його контексти і зрозумівши, чому він діяв так, а не інакше. Серед причин і те, що Шептицький не засуджував нищення єврейського народу відкрито та не зупинив українців, які брали участь у Голокості. Його розглядали як лідера українців, так, української спільноти. І свого роду відповідального за ті негативні речі, які чинили члени його української спільноти, члени його пастви. Праведниками народів світу визнані Клементій Шептицький та інші духовні особи, які організовували порятунок євреїв за вказівкою греко-католицького ієрарха. Оскільки митрополит Андрей Шептицький тут виступає не як приватна особа, але як глава церкви,
Тут цей процес, мабуть, просто буде довший і складніший. Бог видит и так, что люди заробили, какие добрые справы. Но хорошо бы было тоже в этом мире, чтобы награда нашла своего героя. На завершальному етапі і ватиканський процес беатифікації митрополита, що триває з 1958 року. Коли він буде завершений, цей процес, тоді буде беатифікація, і тоді Андрей Шептицький отримає новий титул «Блаженний». В свої останні дні Шептицький вже бачив руїну розбудованої ним церкви. Протягом життя він закладав фундамент, на якому та мала вистояти проти гонінь і переслідувань. Це його розбудова греко-католицької церкви протягом цих десятиліть, протягом яких він очолював церкву, зробили її міцною, зробили її резистентною і дала їй можливість пережити роки радянської влади, пережити роки в підпіллі, вистояти і знову повернутися до життя. Навіть у Ватикані думали, що ті підпільні греко-католики – це там окремі бабусі, які десь там збираються, що це є залишки церкви. Але показалося, коли церква наша вийшла з підпілля, що це є цілісний організм, добре організований, який справді, як золото в горнилі, був випробуваний тими стражданнями. Як і на початку свого служіння, так і в найтемніші його часи митрополит Шептицький твердо вірив у майбутнє своєї церкви та свого народу. Вона буде гарнішою, величавішою від давньої, та буде обіймати цілий наш народ. Україна звільниться від свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величавою, яка буде дорівнюватися другим високорозвинутим державам. З відновленням незалежності Україна повертає свою відібрану історію. Постать Шептицького займає належне місце в національній пам'яті. Греко-католицька церква, яку він розбудовував і захищав, вільно діє в Україні та по всьому світу. Митрополит Андрей зумів знайти спосіб, як провадити церкву, як служити своєму народові в умовах двох тоталітарних режимів – і радянського, і нацистського. І це якраз той момент, який дуже часто не розуміють політики, але також навіть і деякі науковці в Західній Європі, які засуджують нацизм, але не розуміють, що подібним, а може ще й більшим злом був і сталінізм, радянський тоталітаризм, який тепер переродився у путінізм і рашизм. Російська війна проти України знову демонструє, якою небезпекою для людства є тиранія, збудована на брехні й ненависті. 44 роки служіння митрополита Андрея нагадують про віру, що не згасає навіть у найтемніші часи. Вона не гарантує легкого шляху, але дає силу пройти через випробування і триматися орієнтирів, які ведуть до перемоги добра. Постать Шептицького не тільки не маліє з часом, а вона зростає, вона перетворюється на постать велетня. Чому? Тому що всі його рекомендації, всі його рецепти для українського суспільства, я не знаю, якою мірою вони були адекватні тому часові, але нашому часові на 100%. Заховуйте супокій. В Божих руках наша доля. В вогні сеє страшної війни виковується краща для нас доля.